Із тренувальної зали на телеекрани та монітори комп'ютерів. Це про черкаську фітнесистку Анну Круковську. Дівчина потрапила до складу зіркової фітнес-команди «Самсон Тім», у складі якої засяяла на всю Україну. Дівчина вчить українців робити зарядку та розповідає про секрети стрункого тіла у провідних інтернет-проектах та на телеканалах. З деталями наші кореспонденти. Я чемпіонка міра в номінації «Model Physique». В сегодняшнем выпуске мы покажем вам эффективные упражнения, которые вы сможете выполнять в домашних условиях. Просто та доступно. Анна Круковська розповідає глядачам одного із телеканалів, як у домашніх умовах привести своє тіло в спортивну форму. Кожну вправу дівчина виконує у компанії дівчат з нового фітнес-проекту «Самсон Тім». Туди черкащанку запросили за численні чемпіонські звання. За останні півроку вона стала чемпіонкою країни, Європи та навіть світу. Це фітнес-проект, який створив Володимир Самсоненко, який собирает всех девушек спортивных, которые стремятся выступать, заниматься спортом, конкретно вот модельным фитнесом. То есть собираются девушки с Украины, России, Америка, даже будет у нас команда девочек, которые будут готовиться к чемпионатам мира. Команда складається із 20 дівчат з різних куточків країни та світу. Цей проект конкретно буде готувати дівчаток, просто які бажають цим займатися в будущем. Тобто, грубо говоря, з нуля. Дівчатка просто стройна, да, і вона хоче виглядати більш спортивно, рельєфно, виступати на соревнованнях, потім, можливо, в будущем рекламувати якісь бренди і так далі. В общем, планується дуже багато проєктів в рамках цього проєкту. Нині Анна Круковська у складі фітнес-проекту «Самсон Тім» вчить українців правильно робити зарядку та підтримувати своє тіло в гарній формі. Просто серія тренувань від чемпіона команди «Самсон Тім». Там будуть ще випуски з іншими дівчатками. Подібні спортивні майстер-класи дівчина вже провела на центральних телеканалах та радіостанціях країни. Вікторія Хамаза, Віктор Неточі, Віка новини.